Вакцина прилетіла. 200 тисяч доз китайської вакцини уже в Україні. Літак з препаратом CoronaVac приземлився у Борисполі. На борту перша партія. Вакцина пройшла усі етапи клінічних досліджень, ефективна і безпечна. Препарат проти коронавірусу CoronaVac розроблений у Китаї. Загалом Україна замовила майже 2 мільйони доз. Цією вакциною нині імунізують громадян КНР, Бразилії, Мексики, Чилі, Туреччини, Індонезії, Таїланду і Малайзії. Її виготовила компанія Sinovac Biotech. Вона заснована у 1999 році і нині серед світових лідерів з розробки і виробництва вакцин, наприклад, проти гепатитів, вітряної віспи, пташиного і свинячого грипів, переконують дипломати. Ну і про цю китайську вакцину ми поговоримо з Сергієм Комісаренко, директором Інституту біохімії імені Паладіна Національної академії наук України, доктором біологічних наук, професором і академіком. Пане Сергію, раді вас бачити в ефірі «Київ-Ньюзруму». Добрий вечір. Добрий вечір. Головне, щоб ніхто не хворів. Слухаю вас уважно. Ну що ж, давайте розпочнімо говорити про препарат CoronaVac. Як нам відомо, ним вакцинують у Китаї, в Туреччині, в багатьох країнах. Наскільки він ефективний і за яким принципом він діє? Справа в тім, що коли говорять про ефективність, то це досить відносна величина. Навіть починає 95%, 70%. Взагалі, за Всесвітню організацію охорони здоров'я і Центр по контролю за захворюваннями Сполучених Штатів вважає, що вакцина, якщо вона більш ефективна, ніж 50%, її можна використовувати. Це перше. Друге, ефективність відноситься до абсолютно різних інколи речей. Може бути ефективність в перешкоджанні інфікування вірусом. Може бути ефективність по, ну скажімо, яка не дозволяє розвиватися тяжкому захворюванню. Ефективність, яка зменшує кількість летальних випадків. Тепер зараз вчені попереджають про те, що ефективність, яка вимірювалася влітку минулого року, відрізняється від ефективності, яка вимірюється зараз, тому що вірус міняється весь час. І, наприклад, він став, здається, більш агресивним. Є різні варіанти мутацій, які менш чутливі до вакцин. І тому, можливо, вакцини, які зараз ефективні, ну, скажімо, на 80%, у порівнянні з тими, які були 90%, можливо, вони зараз навіть і краще. Плюс є ефективність, яка не визначена, це яка довжина буде дії вакцини. Це поки що невідомо до жодної з вакцин, але вже є дані про те, що, зрештою, вона буде не менше, ніж рік. Якщо говорити саме про CoronaVac, то ви кажете, що різна ефективність є щодо різних її якостей або здібностей. То якщо, так би мовити, яка сильна сторона вакцини CoronaVac, що вона максимально може забезпечити? Протікання хвороби, легку форму, заразність? Я думаю, що практично всі вакцини, вони перешкоджають інфікуванню, вони перешкоджають розвитку тяжких захворювань, перешкоджають, звичайно, летальності. Я зараз буду говорити не про CoronaVac, а, наприклад, про Pfizer, то дослідження, які були проведені на величезній кількості людей, які були вакциновані в Ізраїлі, продемонстрували, що жодна з осіб, яка була вакцинована, не померла від цього захворювання. Це, скажімо так, це удар по тих, які виступають проти вакцинування взагалі. Але певною мірою це можна віднести і до CoronaVac також. А що робити тим українцям, які вже зробили першу ін'єкцію препаратом Covishield? От якщо його вже не завезуть? Знаємо, що Індія трошки призупинила зараз постачання. Чи можливо є сенс прорахувати, скільки треба в Україні залишити Covishield, щоб люди, які ним вже вакцинувалися, отримали другу дозу? Ні, я думаю, що все-таки та кількість вакцин, яка була використана для вакцинації, вона абсолютно мізерна. І, зрештою, дістати її буде досить нескладно. Зараз є проблеми з вакцинацією в усіх країнах з великою кількістю вакцин. Всі країни зараз зрозуміли, що треба терміново проводити вакцинацію, щоб зберегти своє населення від захворювання і від смерті. І тому всі зараз країни змагаються, хто отримує. Ви, напевне, чули про те, що вже створюють певні такі протекціоністські заходи з тим, щоб не дістати той. Але це про велику кількість вакцин. Коли йдеться про, ну, наприклад, декілька сотень тисяч, це не є проблемою, я думаю. Але хочу нагадати, що вакцина CoronaVac
яка створена компанією Sinovac, нею опікувалась в Україні, продовжує опікуватися компанія Leqheen. І зрештою це вакцина, яка створена на відміну від інших, про які йшлися раніше, там на основі нуклеїнових кислот, чи МРНК, чи ДНК за допомогою аденовірусів. Ця вакцина створена традиційним методом, так як вона створювалася ще з часів Пастера. Тобто було виділено вірус, накопичена певна кількість вірусів, і потім він був знешкоджений хімічним шляхом. Саме тому ця вакцина, як правило, дорожча, ніж ті, які були створені іншими методами. Ну, як ви, напевне, чули, AstraZeneca коштує приблизно $3. Скільки коштує китайська вакцина, я не знаю, але її технологія значно більше, ну, я б сказав так, вона вимагає більше зусиль, вимагає великої кількості вірусу для того, щоб створити сотні мільйонів вакцин. А для Китаю, відповідно, може коштувати дорожче. Добре, якщо можна взагалі, от, наприклад, чи можна взагалі колоти першу дозу однією вакциною, а другу дозу іншою, навіть якщо в них однакова технологія виробництва? Якщо однакова технологія виробництва, то, звичайно, можна. Але якщо різна, тобто створені на різних платформах, все-таки не бажано. Хоча, зрештою, практично всі вакцини, які зараз створені в світі, їх вже декілька сотень, а ті, які пройшли чи завершуються клінічне випробування, третя фаза, вони створені на різних платформах. І, зрештою, всі вони спрямовані проти так званого шипоподібного протеїну, який є головною, ну, скажімо, складовою частиною вірусу, яка взаємодіє з клітинами людини, і саме вона відповідає за зв'язування вірусу з клітинами людини, тобто з інфікуванням людини і з розвитком вірусу. Але все одно, звичайно, краще використовувати ту платформу, яка була, ну, наприклад, МРНК для Moderna і для Pfizer, ДНК і аденовірус, ну, якщо 26-го типу для Johnson & Johnson, мавпі чи шимпанзе аденовірусу для AstraZeneca і так далі, і так далі. Тобто треба користуватися однаковою платформою. Пане Сергію, ну і звичайно, ви неодноразово казали, що ви за вакцинацію і однозначно будете робити щеплення. Скажіть, чи будете ви робити щеплення препаратом CoronaVac? Ні, я не буду робити щеплення CoronaVac, тому що позавчора я провакцинувався AstraZeneca. Он як. Ну, ми насправді бажаємо вам здоров'я в першу чергу, по-друге, щоб друга доза вас таки знайшла. І насправді дякуємо вам за бесіду, за ваші розгорнуті відповіді. Сергій Комісаренко щойно був в ефірі «Київньюзруму», директор Інституту біохімії імені Паладіна Національної академії наук України, доктор біологічних наук, професор-академік. З ним ми говорили про китайську вакцину, яка перша партія якої нещодавно приземлилася в Борисполі.